У Тальному на Черкащині поховали 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка. Чоловік загинув на службі, коли встановлював загорожу блокпосту. Його збив суддя Макарівського суду. Свідки кажуть, він був за кермом нетверезий. Напередодні підозрюваний у скоєнні смертельної ДТП Олексій Тандир відмовився коментувати свою провину. У Вадима залишилося троє дітей. Двоє старших від першого шлюбу його дружини та дворічна дівчинка. Продовжить Станіслав Кухарчук. У Тальному на знак скорботи сьогодні приспущені прапори. Місто проважає в останню дорогу одразу двох бійців. Один загинув на фронті, інший – у Туловому Києві. Обидві смерті для містян – нестерпний біль, але загибель нацгвардійця-строковика Вадима Бондаренко – ще й шок. Пані Світлана каже, не прийти на прощання просто не могла. Тим більше, що в такий час, коли ми приходимо і проводимо наших героїв, які гинуть в цій війні, а тут таке лихо і отак безневинно, можна так сказати, цю справу залишити ніяк не можна, ніяк. І вона повинна бути доведена до кінця. Віддати шану Вадимові прийшли сотні жителів Тального. Хтось його знав особисто, хтось просто почув про трагедію і не зміг залишитись осторонь. Пані Людмила викладала у хлопця в коледжі. Його загибель сприймає як власну трагедію. Зараз вона, як і тисячі українців, бажає справедливого правосуддя над вбивцею Вадима. Вадим був наш студент, випускник 2020 року. Дуже хороша дитина була. Завжди посміхався. У мене таке було враження, що він ніколи не зустрічався з проблемами. Та людина, яка це скоїла, просто отак забрати людське життя в такої молодої дитини, в сина, в батька, в брата, просто в українця, щоб був наказаний по справедливості. Це ви мене вдарили, так? Я вас не трогав, кому ви надо. Мене вдарили по лиці. Ось так убився Вадима. Суддя Макарівського суду Олексій Тандир у перші хвилини після аварії намагається звинуватити свідків у своєму побитті. Розповідає, що за кермом автомобіля був не він, а потім озвучив, що їхав із дозволеною швидкістю, а військовослужбовця просто не помітив. Попри характерний запах і пляшки спиртного в автомобілі, проходити тест на сп'яніння суддя також відмовився. Своєї провини Тандир не визнав ні тоді, ні вчора під час обрання йому запобіжного заходу. Слугу Феміди взяли під варту без права застави. Визнаєте свою провину? Що? Будь ласка. У мене зараз такий стан, що я не можу зараз. Стан батьків та рідних Вадима описати важко. Аби не зірватися, вони під сильними заспокійливими. Труну із тілом хлопця на центральну площу Тального заносять його побратими. Заступник командира підрозділу, в якому служив Вадим, теж на церемонії. На місце аварії офіцер примчав за 20 хвилин. Каже, з Тандиром спілкувався особисто. І сумнівів, що суддя був на підпитку в нього, жодних. Автівка знаходилась на великій швидкості. Вона дуже швидко рухалася і, це було все неожиданно. Але перед цим знаходяться знаки попередження, там ще блокпост. Дана особа, яка його збила, була, я не лікар, щоб говорити це, але видно було, що він був під впливом алкоголю. Для того, щоб віддати шану Вадимові, містяни вишукувались в чергу біля труни. Аби провести сина в останній шлях, його батько Валерій приїхав зі Східного фронту. Чоловік, який бачив страх, смерть і страждання, свій біль в собі сховати так і не зміг. Моя дитина була в тилу. Думав, що він буде жити. Я хочу, щоб він, падло, сів пожизненно. Моє таке. Я хочу, щоб він пожизненно сів. Якщо один, другий сяде, може трохи почнуть боятися. А не взятки брати і далі продовжати свою п'яними їздити. І це не один такий він. Хай всі остальні чують. Вадима Бондаренко сьогодні поховали з усіма військовими почестями на міському цвинтарі Тального. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.